Ну що ж, друзі, всім привіт, вітаю вас. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Я подовше зараз буду щось трендіти, бо людині треба хоч кави встигнути випити перед тим, як трендіти. Можеш пити, все. Я тренджу, поки ти не в кадрі, не хвилюся. А якщо серйозно, то у нас сьогодні дуже почесний і крутий гість. Ну, як на мій смак, напевно, зараз чи не найкрутіше поєднання, коли людина і воїн, і при цьому ще вистачає, я не знаю, це навіть не те, щоб скоріше часу, а наснаги. Не знаю, яке інше слово підібрати, може наш гість сам пояснить це, але от реально якоїсь просто внутрішньої, не знаю, енергії, якоїсь внутрішньої якусь таку струму, щоб продовжувати ще й займатися музикою при всьому тому, що ця людина продовжує воювати. Тобто, ну, це, напевно, поєднання, яке, ну, чи не найбільше можна цінувати, як на мій смак. Тобто, у нас сьогодні в гостях воїн 130-го батальйону 241-ї бригади ТРО, а також фронтмен дуже відомого українського гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Вітаю, пане Сергію. Вітаю, друже. Ти пий, все в порядку, не хвилюйся. Можна багато кави пити, тому що губи будуть злипатися. Я залишу на кінець. Слухай, точно, а оце ж, да, ще ж проблема з горлом, до речі, це ж каву не варто прямо перед співом піти. Можна, ну взагалі, краще розспівуватись. Ну це логічно. До речі, хотів тебе спитати, от я постійно всіх військових питаю, от ви коли приїжджаєте, наприклад, з фронту, наприклад, кудись там в тил, типу умовний, дуже багато вони кажуть, що я кави не п'ю, я у відпустці. От як ти до кави ставишся? Це типу насолода, чи це вже просто як воду пити, як всі військові п'ють? Ну, чесно кажучи, я і чай на бойових п'ю, тобто нема такого, що в мене велика кружка, завжди з собою беру. Більше полюбляю все-таки чай. Отак навіть? Міцний чорний чи міцний зелений? До речі, відкрив нещодавно зелений з лимоном і з цукром. Це майже мохіто виходить. Ну, гарячий тільки чи холодний? Гаряче мохіто. А як з точки зору дії, наприклад, ну якщо ти там, наприклад, на бойових, воно ж типу, якби зелений, він же навпаки заспокоює, чи я щось неправильно, чи він бодрить? Ну, тут же ж треба мати міру, тобто можна трошки заспокоїтись. От, і спокійно собі готуватись до наступних завдань. Я ж, до речі, трошки змінив свою спеціалізацію за рік. Я вивчився в навчальному центрі Української добровольчої армії на мінометника і перейшов із стрілецької роти в мінометку. Звичайно, я і тримаю зв'язок із своєю стрілецькою ротою і дуже співчуваю. Піхота – це найбільш уразливий, на жаль, елемент нашої армії. Ну, так. Да. Мінометці по-своєму дуже цікаво. Я радий, що мені довірили командира розрахунку. Тобто я переважно працюю за планшетом, хоча, знову ж таки, найбільш драйвовою роботою вважається робота навідника. Да? От. Я, до речі, за цю війну лише один раз, по-моєму, закинув кабачок. От, до речі, кабачки у нас це нащило. От, мені цікавіше або наводитись, або там от рахувати потім свої поправочки такі, які ти там закономірності врахував. Тобто оце от дуже круто. Я, до речі, ніколи, от чесно, от можна тобі зізнаюся? Я от завжди думаю, кабачок, воно більше ж на баклажан то схоже. Я тобі скажу відвину, як, ну, 180, ну, як, не знаю, 82-га точно на баклажан більше, вона така, така більш витягнута. Ні? Не згоден? Вони взагалі схожі, ці, ну, овочі, овочі взагалі схожі. Чесно кажучи, не люблю ні кабачок, ні баклажан з дитинства. Тому я би, наприклад, ніколи не як кабачкову ікру можна. Окей. Ну, це таке. То асоціації так повелося, але я передам там і командиру взводу. Ну, ти що, друже, да? Просто таке. Добре, хоч не патісон, то знаєш, патісон загружає. Ні. Ні, я погоджу. Ні, ну на баклажан вона теж не схожа, мені на 82-га. Ну, якщо така, так типа вже придиратися. Ну вона така, ой, вона така мила, міну ні з чим не можна порівняти, насправді. Міна – це міна, це красунечка, там, її можна підписати. До речі, у нас є акція, я не впевнений, що ми встигнемо прямо зараз на цьому ефірі, але от наш командир батареї Владислав Пінчук, він ініціює таке, що от якщо ви скидаєте 2000 донат на нашу мінометну батарею, то ваше ім'я або ваше будь-яке побажання ми пишемо на міні і лупашим. Де люди можуть ці реквізити знайти, куди кидати? Щоб плавно підійти до цих реквізитів, по-перше, ви готуєте зараз листочок, або на мобільному телефоні відкрити нотатки, чи де ви записуєте. Чому я зараз не на фронті, а чому я зараз в Києві? Тому що командир батареї мене відрядив на
Відрядження, власне, цілий місяць я збираю кошти на батальйон, 130-й батальйон в цілому. Угу. От, там є спеціальна банка, і нещодавно в Києві був концерт, але найпростіше зараз, щоб вам було зручно, то просто запишіть мої реквізити, там, щоб не було ніяких непорозумінь, що там дійсно йде безпосередньо на підрозділ Василюка і на картку Василюка 54 57 08 2 2 2 2 7. Чого стоїть твоя пам'ять, а? 9916. Охренеть. Ти реально це пам'ятаєш? Ні, я можу ідентифікаційний номер свій сказати. Ну, ідентифікаційний номер я теж пам'ятаю, але це довше, ніж ідентифікаційний номер. Ще раз, слухай. Я не сказав занадто багато. Друже, та на, до тебе на сторінці зайдуть, ну да, що, ну, Сергій Василюк, де і все, і подивляться, да, ну кому. До речі, там якраз є ця банка, то, будь ласка, закидуйте туди. Це важливо, друзі, це дуже важливо. Я розумію, що зараз вже багато людей, які там, ну, постійно донатять, визначились, ми там даємо тільки на цей фонд і так далі. Але повірте, друзі, отакі збори, вони дуже важливі, тому що важливі, коротше, навіть не буду пояснювати чому. До речі, перед тим, як ми з тобою ще про музику поговоримо, хотів тебе спитати з приводу мінометів і так далі. Ну, я думаю, вже загально відомі для всіх людей, які хоч трошки цікавляться нашою армією, не на словах там «вірю в ЗСУ», а реальності, що з самого початку для військ ТРО була величезною проблемою відсутність важкого озброєння. І от, власне, хотілося б спитати, наскільки швидко це питання вирішилось у вас, тобто як це відбулося? Тобто ваша мінометка, як вона з'явилася, чи одразу? Ну, коротше, це дуже цікаво, тому що досі проблема. Наскільки я знаю, дивись, я коли долучився до війська, ще був зовсім молодий, зелений, і думав тільки про своє, про піхоту, про наш підрозділ. Ну, тобто я про я знав, що є мінометники. От, яке в них було озброєння, я боюсь помилитися. От, ну, але звичайно, що думаю, максимум одна 120-ка там була, а то, можливо, і всі 82-гі, і ще й 60-ок багато було. От, зараз, скажімо так, з цим краще. От, і слава Богу, з БК теж от непогано, скажімо так, обережно, непогано. Чи можу спитати, чи це наше вже виробництво? Те, що непогано, давай так, дуже оптично. Українське? Ну так. Да. Чи це все. Чесно кажучи, не зустрічав саме української міни. Не зустрічав, так? Ну, я працюю на 82-му мінометі, і там або американські, або якісь такі із соцтабору. Тобто там чехи, ну, там, типу, словаки, там, болгари, так? Да? Чехи, ну, або болгари. Просто навіть радянські. От суто, що українське, то ні. Не зустрічав, так? Да? Українські міномети вже. А мін поки не бачив. Принаймні, поки не бачив. Чесно кажучи, за цей місяць, от, власне, батальйон перейшов на дуже гарячу точку. Я зараз пропускаю дуже багато, на жаль. От, і хлопцям передаю вітання на, от, власне, той самий-самий передок, нулійший нуль, як кажуть, ну, особливо для піхоти. А мінометники якраз, ну, прикривають піхоти, піхота, да. То, ну, по суті, та, дуже схоже. То, власне, дуже шкодую, що я зараз це пропускаю, але відрядження вже треба добити, і воно завершується у мене за планом 5 листопада, ще, до речі, буде 2 числа Черкаси, 3 Кременчук, 4 Сміла, 5 Тернопіль, і тоді вертаюсь, хотів сказати, додому. Ну, взагалі, чесно кажучи, виходить так, що дійсно фронтове життя, воно зараз набагато більше, ну, незрівняно більше часу займає, тому це теж по-своєму дім. Взагалі, я звикаю до кожного свого окопа, чи бліндажу, чи там розпалаги. Дуже дякую. Ну, я ще поки що не буду говорити прізвище цієї чудової родини. Ну, в Костянтинівці, коли ми були на Бахмутському напрямі, нам виділи таку просто хату, що, ну, це земний уклін, це таке, ну, чудова родина, чудово, дійсно, патріотів, які виїхали з Костянтинівки, але лишаються в Україні, допомагають, чи можуть. От, добре, так, що виїхали. От, ну, а дім є дім, звичайно. Слухай, друже, не можу тебе не спитати, от ти так от сказав щойно, про те, що ти так жалкуєш, що ти зараз не на самому нулі. Тобто ти розумієш, тут реально сотні тисяч людей, які себе називають чоловіками, бояться там, не знаю, просто вигляду військового на вулиці з папкою, розумієш, думаючи, що це, напевно, воєнком. От як ти це сприймаєш? Як ти от цей момент? Бо я просто бачу, що ти знаєш, я в жодному разі не хочу накручувати, але я бачу, що багато військових, раніше вони до цього ставились поблажливо, а зараз, як мій один мій знайомий сказав, я цим, коли приїду, я буду спеціально на камуфлі ходити, щоб
Ну, я, вибачте, ні передовому ігру слов не буду в ефірі передавати, але, ну, типу, починає курвити, а тебе ні? От дуже цікаво, тим більше ти ще й з концертами їздиш. Як ти це сприймаєш? Та я взагалі добра людина. Я просто мінометник. По-доброму, мені певною мірою навіть шкода цих людей, що вони не пройшли це. Це насправді неймовірний заряд на все життя, це досвід, це дійсно чоловіча така, лицарська, козацька. Це таке, знаєте, є справді у мене друзі, які дуже хочуть на фронт, але з поважних причин, наприклад, вони не можуть туди потрапити, вони, їм дуже болить, реально. І я кажу, та, я розумію, чому ти ходиш. Там оце от наше, знаєте, юнацьке таке пацаняче, воно дуже класно реалізовується. Звичайно, що це все, на жаль, зіткано також із трагедій. Але, ну, хтось мудрий правильно сказав, що це священна війна, екзистенційна, і якщо ти на ній гинеш, то ти гинеш у цій сакральній священній війні. Але якщо ти ще й повертаєшся з цієї війни переможцем, це взагалі неймовірне щастя. І тобто, і чим більше ти пройдеш, тим краще. От, тобто, я прийшов в піхоту минулого року, зараз я в мінометці. Паралельно вдається, коли там, скажімо, ми на відпочинку, або коли таке от унікальне відрядження, бо це вперше, щоб на бойових я поїхав, то. То я там граю концерти в цих паузах. Ну, по максимуму стараюся себе реалізувати. Ну, я приблизно. Я навіть в чомусь, от багато хто цього не розуміє, що концерти вони виснажливі. Це дуже така емоційна робота. Ну, ти розумієш. Йо-моє. А коли я взагалі один, як за весь гурт, тому що, ну, наприклад, Пилип Харук, у нас теж у війську барабанщик, зараз Тінь Сонця, тобто повним складом ніяк не може зібратися. Це має такі зорі зійтися в генштабі. Ну так. Тим паче Пилип зараз головний медик роти. Тобто, це взагалі без варіантів. Це без варіантів. Не відпустять ні за яких умов. Взагалі, ні. Тому така ситуація. Тобто ти сам це все витягуєш, і в мене було десь вже 22 чи, може, навіть 25 концертів за цей місяць, бо там деякі дні було по два концерти. Так що стараємося. Так ти хочеш вже поїхати відпочити на Дуд, да? Так, там насправді хоч покопати нарешті чогось, щось там. От, десь там просто на природі побути, там, знаєте. Це такий кайф. Реально, люди дуже багато втрачають. Ці всі. І мені здається, навіть у них є психологічний бар'єр, що от, можливо, вони от трошки не наважуються, а тепер у них якась зневага, відторгнення тих, хто в камуфляжі насправді. Всіх закликаю, пишіть мені в Фейсбук, я вам зроблю психологічну адаптацію, щоб вам легше було. Це прекрасно, друже. Ребят, ходіть на природу. Та там стільки класних моментів, що ви? Ти прям ідеальний вербувальник, я тобі скажу. Ребят, та поїхали на природу, та мок. Ви що, не гоніте, да? Костянтинівка, Ставочок, шашлики. Ну, пролітає іноді там 152-й. Ну, нічого страшного. Ні, ну, може пролетіти і гірше. Ну, але ж, ну, що ти тут поробиш? Ти ж не відмовиш собі в приємному після бойових. Ні, так. Відпрацював, повернувся, задоволений, все. Ну, покупався. Що? Покупався, так. Ідеально. Слухай, друже, може тебе вербувальники забрати? Знаєш, як в американській армії їздили такі там, хлопці, вступайте в американську армію. Типу, да? Єдине, знаєш, який момент, який мене дуже напрягає наших військових, що вхід є, виходу нема. От. От, і багато хто трошки вигорає і взагалі, ну, переймається через цей момент. Взагалі, в ідеалі було б, звичайно, щоб мобілізація була набагато більшою, і тоді ті, хто відслужив там півтора роки, наприклад, вони, ну, принаймні, з їхніх слів. Вони кажуть, я готовий рік відпочити і потім повернутися. От, якщо війна надовго, нема питань. Ну дайте мені все-таки вже відпочити. Ну хоч півроку, ну я не знаю. Хоча б півроку, так, окрім. А тут виходить навіть і 30 днів, чи там 45 з УБД взагалі за законом я чув. Все одно не вдається просто. Не дають. От. Ну і ні, ну скажімо так. Я дійсно просто чомусь дуже добра людина, я просто от живу, і, але я дуже співчуваю, особливо пораненим і сім'ям осиротілим. Тому що це несправедливо в тому сенсі, що, наприклад, от тримають один підрозділ і виснажують його, виснажують, хоча насправді можна було давно його, там, наприклад, замінити іншими людьми, свіжачком, і всі були б задоволені. От. І всі б мали більше навичок, що теж дуже важливо.
Ну, тут я точно там не військовий експерт, який з мене там експерт, але я, ну, навіть з мови, скажімо так, дивану знаю, наскільки це проблематичний і болючий момент на фронті ротації, коли один підрозділ міняє інший, і найчастіше дуже багато проблем, які виникають, от вони виникають саме в цей момент. Я не буду навіть, от... Я розумію, що ти маєш на увазі. Авдіївка тобі, я не буду ні назв бригад називати, але один з от найбільших пробів, стався якраз момент, до речі, коли... От що би я сказав, ну, можливо, користуючись твоїм ефіром, от, можливо, це прозвучить трошки по-аматорськи, можливо, по-наївно, можливо, навіть якось зухвало. Я би взагалі не ділив от, наші всі підрозділи на оці всі бригади. От хай стоїть одна велика бригада на якомусь, умовно каже, Авдіївська бригада. І через неї проходять одні, другі, треті. Не треба міняти одну бригаду на іншу. Якщо артилеристи, наприклад, по-перше, ну, об'єктивно, вони менше страждають, та? Це питання, друже, особливо зараз. Ну, коли як? Добре. Коротше, ну, вони виїхали не можна... бойові, вони цільномородні. Виїхала одна машина, поїхала, помінялась там, та? І так далі. З піхотою, ну, там, вийшло ці 20 чоловік, там, зайшли інші. Або хай давайте мінятись там 10 на 10. Але просто, щоб не було такого, що, наприклад, батальйон чи бригада повністю там, от... Зялись-знялись, та, типу? Та, всі, да. А так воно і відбувається. Стояло, все, стоїть собі штаб, там, добре, хай він переміщається, інколи теж це. Ну, умовно кажучи, от є оці отуви. Mm-hmm. От, якби отув був такою просто здоровенною бригадою, і просто там мінялись люди. Ці поранені, хай відпочивають. Ці виснажені вже там цілий рік, хай відпочивають. Там зайшли там непомітно пішки, там піхота зайшла, там мінометники заїхали і так далі. От. Ні, звісно, що всяке буває, але все-таки я вважаю, що піхота найбільше страждає, тому я так про артилеристів, можливо, ну, більш якось так самовпевнено висловився. Хоча чим краще ти працюєш, тим більше ти стаєш пріоритетною ціллю, я розумію, але, ну, Бог милував, слава Богу, що все добре. Ну, у тебе теж дуже небезпечна роль, насправді мінометники — це... Ви ж працюєте 5-7 кілометрів від лінії фронту, по суті. Там ближче. Навіть ближче, так? Там 2,5. А, ну то взагалі, бажайте, це самий нуль. До речі, ну от все, я тут точно нічого не можу сказати з приводу твоїх слів, тому що я не компетентний це обговорювати, хай це військові обговорюють. Ну, от, до речі, раз ти вже згадав про ці речі, тоді вже трошки далі про музику, мені от дуже цікаво спитати тебе такий момент. От за твоїми особистими враженнями, ти ж вже, по суті, в армії з самих перших секунд широкомасштабного вторгнення, от стало краще, стало гірше, з будь-якої точки зору. От твої особисті відчуття, враховуючи зміни твого амплуа на війні і так далі. От твої особисті враження. Знову ж таки, щоб не сприйняли це якось, що я видаю бажане за дійсне, і що я представник нашого тут 130-го батальйону, скажімо так, на моєму особистому прикладі і в порівнянні з тими хлопцями, з якими я спілкуюсь, тобто це один з кращих підрозділів в плані, скажімо, ну, життя солдата. Знову ж таки, я розумію, що найтяжче піхоті, але все ж таки я чув таке про інші підрозділи, просто що я, звичайно, цього не буду казати. Mm-hmm. Але, ну, у нас дуже хороший підрозділ, я вважаю, наш батальйон. І, ну, по максимуму все-таки все добре. І плюс дуже багато досвідчених людей, які обмінюються досвідом вже, ну, там, з початку повномасштабки. І якась така, от зараз в мене така впевненість, мені легко, мені там комфортно, добре, я, в принципі, завжди з оптимізмом виїжджаю на бойові, і немає якогось такого страху, там, мандражу, як раніше. Навпаки, там, вау. Так що, долучайтесь і до 130-го батальйону, і, наприклад, до мінометної батареї, буде ще простіше. Або хоча б гривню. Зайдіть на сторінку Сергія Василюка в Фейсбуці, наприклад, так. І там все є. Це так. Важливо, друзі. Ну, і, до речі, ще одне питання провокативне тобі задам. Ну, скажімо так, є багато людей, дуже моїх там, ну, я не буду уточнювати, які кажуть, що
Клас, звісно, супер, що ми попали свого часу в ТРО, але ну, как би, мені не зовсім зрозуміло, а зачем как би, в ТРО в такому вигляді зараз потрібно? Назвіть нас просто там частиною Збройних сил України, стандартно і все. Тобто в чому наша ТРОшність, поясніть, будь ласка. Це ж не те, що от задумувалось як ТРО, яке, грубо кажучи, захищає там, Київську область там, чи Волинську. Ну ти розумієш, ми просто звичайна, просто легкопіхотна частина Збройних сил України і так далі. Та може, як би досить нас ТРО називати? В чому наша ТРОшність? От мені дивіться, цікаво, я от покажу вам другий свій шеврон. Це якраз моя стрілецька рота, з якої перший рік був. Це четверта рота 130-го батальйону. Зараз її вже немає. Вона вже називається по-іншому. Але це історія і цей шеврон носять всі старожили. Тому, дивіться, я думаю, вже всі розуміють, що ТРО – це така сама сухопутка, тільки, можливо, менш забезпечена. От, на жаль. Теж мені, скажімо так, от, можливо, що би я відзначив, все-таки проблемним є те, що наші батальйони, ТРО придають іншим бригадам чужим, які, звичайно, до нас ставляться як трошечки, ну, расходник. По-різному. Расходник. Ну, це дуже часто так, от, да, таке, от, своїх не шкода, а з приданих вижимають всі соки. Це теж от проблемно. Хоча це не завжди так, але в принципі такий алгоритм, от він існує. Оце мені не зрозуміло. А так, дійсно, ми не відрізняємося нічим. І, ну, знову ж таки, можливо, в плані якихось реформ варто було би, можливо, дійсно ТРО зробити ТРО, а ті, хто хочуть воювати далі, зберігши історичну назву, хай це буде 130-й батальйон ТРО, там лишити на бойових, тому що хто як не ми, зрештою, ну, тобто ми теж досвідчений підрозділ і готові воювати. Хтось, наприклад, втомився і хоче бути саме ТРОшником, захищати саме Київ, Київську область, дайте йому таку можливість, хай він живе в Києві. Ну, знову ж таки, це вже цінні кадри. От мені не зрозуміло, чому ви не можете замість оцих от цінних кадрів, які вже втомили за півтора року, дійсно їх замінити новобранцями. А ти їх знайди, цих новобранців. Давай я тобі скажу дуже, може, неприємну річ, ти їх знайди. Розумієш, що в нас зараз найбільша проблема? От у нас були ці крики, погані ТЦК, да, вони погані, корумповані, і вгребли, там, і ці села вигрібали. Окей, дали по шапці, все. Ну тепер нікого не грибуть. Якщо коротко, тому що вони сидять і бояться всі. Я не встигаю за новинами. Ну, повір мені на слово. Я то слідкую, це моя робота. Ну, тобто постав себе зараз на місце будь-якого воєнкома. Тобто ти зараз там боїшся свої тіні. Питання було в корупції. Ну, а вони тепер бояться. Тому що скільки у нас розвелося адвокатів, які бігають, кричать, ми вам допоможемо, щоб вас ніяка тварь не зачепила. Ну, от подивіться, не так там воєнком на тебе подивився, порушив закон, ідіть в сраку. Ну, тоді в даній конкретній ситуації тут уже має вмикатися Верховний Головнокомандувач. Ну, а далі ми продовжувати не будемо, бо це не з тобою треба обговорювати, дуже вибачте, просто спитав. Ні, все нормально. Ні, ну то, що ти військовослужбовець. Ну, в будь-якому разі, тобто, це вже загальнодержавні такі моменти, ага. І вони мають скеровуватись. Та ні, ну, звісно. Я не тримаю зла на тих людей, хто зараз там відпочиває десь в кафешках і так далі. Взагалі, було би сумно, якби я приїжджав до Києва, там, Львова, чи там Чернівців, Одеси, і бачив таку порожнечу, якусь холодну тривогу від людей. Це було б набагато гірше. Але, по-перше, хочеться вірити, що ці всі люди донатять, хоча є сумнів. А по-друге, можливо, там теж багато є військових, які, от, наприклад, я люблю в формі ходити. І я сьогодні прийшов, зрештою, тому що в мене місія, поки що я виконую, я в відрядженні. От, є люди, які, я скину цей камуфляж, там, ненавиджу, все одно він одразу для мене дорогий. От, навіть як оце скромне звання старший солдат, це моя головна відзнака. От які би мені там відзнаки не давали, це те, що я отримав після звільнення Харківської області, нашого вкладу до звільнення Харківської області, це найцінніше от звання і відзнака для мене. Тобто, і я цим, наприклад, дорожу. Знаєш, як смішно. Але і не хизуюсь з цим, що... Але все одно ж солдатів завжди видно військовослужбовців. Знаєш, там іде людина така, вроді, в цивільному, хопа і на ловах, думаєш, а, ну, понятно, окей, в жару.
думаєш, ну, чувак, ну така що, ти хоч булови зняв, якщо ти думаєш, що ну, тобі не видно, що ти з армії, то видно. І очі, до речі, вас дуже видають, шановні панове. Очі зразу видно солдата. Втомлені дуже. Ага. І таки, такої втоми ніколи в цивільних не побачиш. Ніколи. Зовсім інший вираз. Ну, може, я за цим слідкую, тому я це бачу. Поки були новини, ми змусили пана Сергія взяти гітару. Він такий, боже, опять співати. Ні, не хочу. Дайте мені міну! Я краще їсть. Ні, ну цю пісню я залюбки заспіваю, а потім схоплюсь за міну. Да? Сподіваюся, за тиждень. Ну, десь за тиждень я якраз повертаюся, так що все буде чудово. Я хочу заспівати для вас пісню журливу, але в той же час мотивуючу. Це пісня про нашу буремну історію, а також тих наших побратимів, яких вкрала у нас ця війна. Але ми віримо, що вони стали нашими небесними покровителями, і це з новими емоціями, з новою мотивацією нас спонукає іти до бою. Це пісня Василя Лютого, так само військовослужбовця, який пройшов Курдюмівку на СПГ і дуже добряче там наливав москалям пекла. Отже, пісня про тих, хто мчить до нашої мрійної перемоги уже на небесних конях. Щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях. Цар Москви крові впив з океан, а йому сволоті мало, в ніч напав на Русин, та йому поперек вояки стали коротші шаблі. Чи пістолі у долонях, мчать наші козаки на залізних конях. Хороші шаблі і важкі пістолі у долонях, мчать наші козаки на залізних конях. Високо в небеснім лузі вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях, мчать наші козаки конях. Вогняні шаблі, вогняні пістолі.
небесних конях. Гарна пісня. До речі, дуже класно, що ви її так вгору підняли з музичної точки зору. Воно так, таку хрустальку таку дає в звуці, прям дуже круту. Така гармонія, яка от завдяки цьому, ну, вибачте, це музична історія. Ні, все нормально. Дуже крутий, ну і, звісно, пан Лютий, да, він вміє, нічого не скажеш. Ні, ні. От як в нього це виходить? Це насправді дуже велика якась от майстерність, знаєш, бо ну про козаків дуже складно написати, щоб це не було так шарварно, розумієш? А тут виходить у людини, як це виходить? Ну, круто. Тому це залежить від того, наскільки людина сама по собі, чи він шароварний козак. От, ну так, да, да. А як, до речі, ти для себе це визначаєш? Ти ж не більше із цієї от патріотичної двіжухи, де дуже багато було, і, ну, вибач, давай чесно скажемо, такої, ну, не дуже якісної, такої шароварщини. Ну, і, в спілкуванні, все ти розумієш, тобто, що людина знає з історії козацтва, от, в що вона вірить, наскільки вона, наприклад, що в ній переважає, романтичне, якесь конспірологічне, чи, наприклад, все-таки романтичне з чимось раціональним і тверезим. Тобто романтизм завжди має бути на війні так само. Але, от, ну, тобто, воно відчувається. Ну і плюс участь у цій війні, я можу сказати, що дуже багато моїх от якраз найближчих козаків, які себе так позиціонували, в тому числі це тренери бойового мистецтва «Спас», наприклад, і в Запоріжжі, і в Січеславі, Дніпрі, і там, ну, в інших, в Києві теж, тобто ці всі хлопці, от вони воюють так. Причому переважно вони воюють на бойових, тобто не, ну, я, до речі, штабна робота теж цінна, і, до речі, маєте на увазі, що є ще штабна робота, тому ЗСУ це не настільки все страшно. От, тому я в якості вербовщика ще раз закликаю всіх до Збройних сил України, дайте відпочити трошки іншим хлопцям і отримайте той заряд на все життя, який вас зробить справді воїнами. Ой, друзі, той, хто думає, що штабна робота це не страшно, той не знає, що, ну, таке, да, це книгообліку, я не знаю, я коли мені кажуть, там МПЗ, я кажу, Да. Ну, а якщо без жартів, друзі, уявіть собі, наприклад, у офіцера МПЗ, якщо це нормальний офіцер МПЗ, є чудовий обов'язок повідомляти родини загиблих. Ну, так, на секундочку, уявіть собі, ступінь моменту. Ну так, просто якщо хтось думає, що це фігня. Все-таки це повідомляють командири рот, не знаю. А, командири рот навіть. І це дуже болюче. От, і не всі це знову ж таки витримують. Ну, я не знаю, як там правильно. Тобто, не... Ну, формально це взагалі так, якби МПЗ має займатися, сам розумієш. Ну, там може і так, я не знаю. Ну, це взагалі не суть. Але повірте, штабна робота дуже важлива. У мене, мій знайомий зараз. Не буду, ну, там і там робота не закінчується, до речі, але ти в більшій безпеці. А там, де на бойових, ти можеш все-таки мати більше відпочинку, от, але ти більше ризикуєш життям. Ну, по штабу зато завжди і цілять чимось важким і великим, знаєш. Ну, якщо це штаб, скажімо, КСП роти, наприклад, ну, да, то так. А якщо це там штаб такий от МПЗ-шний, то я не думаю. Ну, ну тобто... Ну, коротше, не любите ви МПЗшників, не любите, пане Сергію. Насправді, я би, до речі, відзначив пана Владислава Кличкова і Володимира Матвійчука, з якими якраз я от із головного управління МПЗ співпрацював, особливо минулого року, дуже успішно відрядження от в дружні підрозділи, які мене запрошували, це все можна, це все офіційно. От, і, але це лише малесенька робота, оцей культурний фронт в армії, це малесенька робота для МПЗшників. До речі, наш колишній бандурист Олег Слободян, той, що качок такий, ага, то що, ага, от, він ага, теж МПЗ-шник офіцер. Забавно, забавно. До речі, хотів тебе спитати з музичної точки зору, от перед ким тобі приємніше грати? Хто, яка публіка тобі зараз бажажніше? Твої побратими, там, ну, з твоєї бригади, там, чи з іншої, чи от цивільні люди? Ну, найприємніше – це окремі люди з нашого батальйону, які зі мною були на бойових, які є і щирими шанувальниками, і свідками. Що ти тут робиш? А, отак, да? Да. Іди звідси. Що ти робиш на нулі? Ми з тобою бачились, коротше, ні, в 14-му році. Ти не маєш тут бути. Ага. От, зато потім, коли ти з ними сідаєш за один стіл і співаєш, це такий кайф.
От. То все-таки побратимам? Ну, це найбільший, мабуть, все-таки катарсис. А так, скажімо, просто це вже такі по-бойовому рідні люди. Угу. Рідні світоглядово, і в тому числі от музично, і по-бойовому рідні. Тому для них співати це особливо таке. От. До речі, може бути навіть і для незнайомих бійців. Ну, знову ж таки, все залежить від людей. Є військові, які більше націоналоштовані і менше. Пам'ятаю, от, в 7-му батальйоні УДА «Арей» теж я заїздив, там мав бути концерт великий, в результаті мене завезли просто в хату для 5 чоловік, це була неймовірна зустріч. Угу. От, і там зі слізьми, з обіймами і все, це дуже все цінно. От, ну, а так, просто відрядження, там, дружні підрозділи, чи для моїх хлопців, чи... Для моїх хлопців це трошки по-іншому. Можливо, окрема передача треба. А щодо цивільних, це так само дуже важливо. Тобто, я бачу по цьому туру, що дійсно людям це дуже потрібно. Ну, і плюс я дуже дякую їм за підтримку нашого підрозділу, за любов до України, як казав великий Євген Чекаленко, до глибини своєї кишені. Ну, так, це хороша фраза. До речі, от ще один момент, дуже цікаво. От твої відчуття в цьому сенсі, як людина, яка має досвід і військовий, і музичний. Опиши, будь ласка, дуже цікаво це відчуття, тому що дуже багато хто говорить, що по великому рахунку, особливо ті, хто дуже давно на фронті і без змін, то вони, навіть якщо чесно, вони воюють вже не так за батьківщину, не так там за... А вони воюють за своїх пацанів, які от поруч з ними, тому що вони розуміють, що це їх найближче. От як ти можеш це описати, оце... Фронтове братство, окопне братство. Що це? З чим це можна порівняти? От за твоїми відчуттями. Ну, в цьому є доля правди, те, що ти кажеш. Це не я кажу, це хлопці кажуть, я те, що можу тут знати. Хоча щодо мене, то, скажімо, воно завжди поєднується. Все-таки мотивація це Україна в першу чергу. От, особливо приємно воювати з тими, хто ідеологічно з тобою максимально близький. Але, звичайно, навіть з останньою паскудою ти так зріднюєшся, терпиш її, і да, це частина твоєї команди. Ну, бувають такі ситуації. Це може так трошки перебільшив. Але, звичайно, зріднюєшся, тому що в таких екстремальних умовах це тебе зближує. А були якісь, негативні ситуації у тебе на службі, от з твоїми побратимами, там, з твоїми сослуживцями, от щось не ок? Були, навіщо про це розповідати? Ну, спочатку, наприклад, в мене було досить складно, коли я щойно прийшов в цей батальйон ТРО, тобто я ж прийшов по блату завдяки... Юрію Петренко, це з нашої команди «Народовладдя», він просто раніше там уже був. І я йому подзвонив як остання надія, бо мені там обіцяли там. Він каже, та-та-та, без проблем, зараз я переговорю з командиром роти, а у нас там ще й антитіла свого часу були. І командир роти мене якби поважав, він на мої концерти ходив, потім командир роти змінився. На рівні взводу і відділення там були деякі проблеми. Ну, але після перших бойових все змінилось, до мене ставлення було. А в чому проблема? Що, зірка приїхала, да, чи що? Інколи, наприклад, просто ти не сходишся характерами, інколи тобі не довіряють через твої... якісь, дивні питання. Хоча я вважаю, що на той час задачею будь-якого командира було ввічливо і доступно розжовувати і все пояснювати. Ну, коли з'являється якась агресія, значить, що сам командир собі не впевнений. І коли я після перших бойових там перейшов в інше відділення, це просто там рай почався, там у нас такий, я не хочу когось там виділяти, такий от у нас жук є, прям душа, дядько такий, прям навколо нього ми так об'єдналися, у нас там було фактично два відділення в одне зібрано, супер команда, до сих пір, оце, я так скажу, коли мене почалися рік тому відрядження, і мене перевели там трошки в інший підрозділ на час цих відряджень, і коли я потрапив через місяць до своїх оцих хлопців, там, баті, жука, цієї душевної компанії, тобто батя – командир взводу, жук – більше як відділення,
Дожук до нас був ближче, ну батя це теж дуже рідна така людина. Ну, коротше, там всіх можна прораховувати і боюсь когось забути зараз. То от я їх відвідав, потім я сів в машину і тихенько на задньому сидінні ревів всю дорогу. От таке було в мене, прям такі дорогі для мене люди. І просто не зрозуміло, що ти ревеш. Тобто з ними все начебто добре, але от наче так... Не хотіли свої жати, чи щось просто находить на тебе якісь оце сльози зворушення. Це дуже класно. Мені ще питали, ти що застудився? Я кажу, ні, все немає. Тому там всяке буває. От, але головне працювати натхненно і да, знаходити точки зіткнення. Слухай, от... Зіткнення, да? Ні, зіткнення це погано. Ну, не зіткнення, а точки дотику, порозуміння. Дотику, да. Слухай, ще одне питання, дуже цікаво, знову ж таки, ти з перших днів широкомасштабного вторгнення в армії, відповідно, ти можеш динаміку процесу побачити, я думаю. Ну, хоча б на прикладі твоїх підрозділів, де ти був. Хоча ти багато де виступав, тому теж можеш зацінити. Ми вступали в цю частину війни з тим, що коли купа людей, я це ще сам особисто бачив, теж коли приїжджав, коли люди слушали русський репчик там і так далі. Щось змінюється, не змінюється? Що люди слухають? Що ти запитуєш? Не запитуєш. Ну, друже, ну це правда, камон, я що, не бачив цього? Приїжджаєш пацанам грати, вони кажуть, а, красавчик, все, там, ну, знаєш, збираєш кейс, чуєш, і кажеш, пацани, вам, типа, норм? Вони кажуть, так а що, нормальне музло, типа, що там? Кажу, блін, камон, ну, типу, як вам, я вам там не офіцер по МПЗ, щоб це казати, ну, ви, вас, типу, не парить? Ні? Ну, типу, от це, мені цікаво, що слухають, які зміни? Я не буду казати, що слухають, а чому, пане Сергію? Просто скажу, що до чого я дійшов, така от штука, в якості такого собі трошки виправдання. Дехто на війні українізується. А дехто на війні максимально лишається в своїй первинній ідентичності, бо це для нього максимально природньо, ну, припустимо, в таких екстремальних умовах. І, типу, тому він змінюється, скажімо, повільно. Це все, що ти хочеш сказати. Це все, що дипломатично хочу сказати. Ну, я маю на увазі... Але української музики стає дедалі більше. А от були якісь моменти, не знаю, в твоєму підрозділі, коли реально якийсь боєць там реально слушав там Басту, там Нагано, і ви кажете йому, типа, братан, типа, ну, може ти як-то за розум візьмешся, камон. Не було такого у тебе? Басти, начебто, не було. Ну, це я для прикладу сказав, будь-якої там російської всякої патеречі. Ну, я там інколи робив зауваження, я просто розумів, що, ну, от те, що я от тільки що сказав. Тобто, людина на своїй хвилі, от їй так, типу, нормально і все. Є люди, які максимально, знову ж таки, приходять на фронт з Україною, в ім'я України. Це понятно, з цього питань немає. Дехто приходить, бо йому в тій чи іншій мірі просто подобається. От, але він лишається таким, яким він є. Є у нас, наприклад, ну, це, мабуть, занадто совсекретна інформація. Ну, ти не кажи, хто, що там. Ні, ну, от, наприклад, є дуже цінний артилерист, який родом, взагалі, він, скажімо так, з Донецька. Угу. От, ну, от він такий дуже толковий, там, дуже з гумором, але він такий от російськомовний, хоча дружить з нашим спільним знайомим, головним українцем Донецька, ну, теж, мабуть, щоб не проводили. Не кажи там, прізвище, не треба. От, ну отак от. Ну, зрештою, він етнічний росіянин. Ага, ні, ну. Але, ну, знову ж таки, ну, але ми знову ж, ну, тут знаходимо точки якоїсь спільної мови. От. Ну, з цим, чесно кажучи, складно. От, але, питаю, знову ж друже. Таки, я кажу, що, скажімо, більше української мови стало, більше прагнення перейти на українську мову, це теж правда. От. Ну і розуміння, що це потрібно. Там, наприклад, от я про історію часто розповідаю, там, і навіть там російською каже, та не перебивай, пусть Серега розкаже. Типу такого, я хочу поняти. Це цікаво, так. Тобто є люди, які все життя цим не цікавились, і тут раптом у них проявляється інтерес. Є такі, які вже починають своїми рідними спілкуватись українською. Цікаво. От, але ще не готові на бойових говорити українською. Угу. От, бо це, я ж кажу, первинна ідентичність. Я її свого часу подолав і став україномовним.
Але це дуже серйозний психологічний бар'єр. Да, от, от. Ну, але знову ж таки, заради України, заради, скажімо, плекання цього українського простору, противагу руському міру, це треба робити. Це правильно. От, якщо ти ж слухаєш якесь... От, власне. От, то хоча б слухай його тихенько, десь там не показують. Знаєш, який аргумент я завжди кажу, коли я ну, з хлопцями теж спілкую, завжди, коли ми виражаємо, я кажу, дивіться, ну, пафос якийсь врубати, я не бачу ніякого смислу. Ти кажеш, ну дивіться, от ти зараз слухаєш чувака, який от прямо зараз може в 3 кілометрах звідси грати для тих, хто тебе вбиває. Вони це теж слухають. Чим ти від них відрізняєшся? Оцей аргумент, я тобі скажу, діє. Просто бронебійно. Ти кажеш, а чим ти відрізняєшся від дерев, от, які там за посадкою сидять? Вони це теж слухають. Чувак, вони скажуть, о, братішка, так ти ж наш, що ти? Обіжаються, я тобі скажу, ух, ображаються на це. Тут момент який. Тобто можна слухати одне і те саме, але все-таки наші захищають свою землю, а ці нападають. А то, що не відрізняється, це правда. Багато в чому, на жаль, дуже мало чим відрізняється. Так люди ображаються, кажуть, в смислі, так вони ж підери. Я кажу, да. Ну так не треба на них бути схожим, бро. Ну, ти ж на них схожим стаєш, коли ти слухаєш це гівно. Ну, не знаю, не на всіх, напевно, діє, але на когось це діє. Ти знаєш, я просто не знаю, скільки у нас ефірного часу, це дуже така тонка тема. Взагалі, я а так з ким скажу, би говорити, як не з тобою, ні, на цю ні, тему? Ні, залюбки. Я отак скажу, просто от звертаючись до широкого загалу, можливо, це буде трошки пафосно, і можливо, я трошки жорстко скажу, що ми, на жаль, ще дуже багато в чому схожі на них. Да? І наша спільність із ними, скажімо, в нашій поведінці, в цій всій корупції, в цій всій безпринципності, і це більше подібно, ніж з Європою, до якої ми прагнемо. Єдине, що ми захищаємо свою землю і, ну, типу, вважаємо себе більш демократичними там, і так далі. І, мабуть, так воно і є. Але цього недостатньо, щоб бути більш схожими. Хоча, чесно, я в Європі не був. Європа така різна. Особливо останнім часом. Але якщо говорити про якісь такі базові цінності, я просто от приведу приклад. От Юрій Рух покійний, він приїздив до Карпат і жахався оцим всьому сміттю, яке плаває в річках, і Гуцулам робив зауваження. Та вони йому відповідали, що тут приперся, ми тут живемо, що хочемо, то й робимо. І вони питання, такі, до речі, да. І питання, чим вони відрізняються принципово від отих от. А коли вони їздили, ті самі гуцули, в величезній кількості, як на заробітки на Магадан? А ну, це ж було, друзі, правда? І не тільки на Магадан, ну, тобто, так. Ну, тут і кудись там, на північ, туди, там, де плодиться. Це ж було? Там, да, да. До останніх років було, друзі. Було. Тому треба не тільки, скажімо, на себе чіпляти якісь німби, які ми просто святі, і що ми жертва, але в той же час ми герої. Треба бути більше принциповими і, ну, звичайно, вимагати від себе і від інших більшого. Тому що от часто, от теж пише там якась дівчина, я бачу військового, і мені вже хочеться його обійняти. Угу. Я кажу, ой, сонечко, це теж така бульбашка, в якій ти знаходишся, і не всі військові однакові, це теж зріз суспільства. Угу. От, я не хочу зараз там щось таке страшне розповідати, але... Ну, обіймайте тих військових, яких ви знаєте, і донатьте тим, кому ви довіряєте, кому ви знаєте. Наприклад, Сергію Василюку. Зайдіть на сторінку, друзі, і задонатьте на 130-й батальйон ТРО. Прямо зараз. Дякую. Так, ну, це важливо. Тому ще дуже-дуже багато роботи. Я, звичайно, роблю все можливе для того, щоб якось ситуацію змінити на краще. Взагалі, ми маємо розуміти, що вперше на початку війни нам... Попри наш героїзм, попри купу, на жаль, жертв, нам дуже пощастило. Так. Не треба розслаблятись. І зараз те, що от хтось там каже, чому так довго і так далі, ви розумієте, що це шалені зусилля і це щастя, що воно десь там далеко від Києва, Львова і навіть там, припустимо, навіть уже Харкова. Тому подякуйте тим, хто зараз робить оце от далеко від вас. Але долучайтеся так само до війська по можливості, або хоча б більше донатьте
і спрощуєте роботу. Тому що, так, скажу так, держава забезпечує їжею, держава забезпечує одягом. І є, звичайно, там соціальні ці моменти, да, зброєю. Але от ремонт машин, це може обійтись на один, ну от на нашу, наприклад, батарею, там де приблизно 100 тисяч. І ми вже там, коли немає цих грошей, самі скидаємося. Я дуже з диким страхом очікую, коли заберуть оці от ПДФО військове з місцевого самоврядування. Ну і тоді я уявляю собі, от тим, кому ми купуємо машини, це отак в ряд, потім каже, хлопці, треба ж ремонтувати. І понесет. Ну, тому що, ну, а звідки в людей будуть гроші, коли ще й бойові на 4 місяці затримують в багатьох бригадах. І понесеться. Це зовсім скоро буде, я просто вже уявляю це все. Так що, да, друзі, донатьте, будь ласка. Я розумію, що це дуже складно, що ніхто з нас не став багатшим, але, ну, йо-майо, у вас є якісь більш важливі витрати? Я, наприклад, не знаю, які зараз більш важливі витрати. Та, долучайтесь до своєї безпеки. Ну, да. Долучайтесь до своєї безпеки. Чим більше ви дасте військо, тим в більшій безпеці ви будете, це 100%. І, до речі, тоді, можливо, менша буде потреба в тому, щоб вашого сусіда чи вашого родича забрали в армію. Тому що надійна автівка – це запорука збереження особового складу. Це один з, так? Знову ж таки, зв'язок, там, старлінки, екофлошки, генератори, пальне. Тобто... Отак от. Ну що, друже, величезне тобі дякую за те, що ти знайшов час, блін, хотів сказати, в своєму напруженому графіку. Думаю, як же це тупоріло звучить, але це так і є. Насправді так і є, коли ти там трошечки віддихаєш в тому прямому сенсі, віддихуєш від цього шаленого графіка, коли там інколи по 6 концертів в тиждень, там трошечки зараз бачишся з родиною, і все одно цього дуже-дуже мало. Звичайно. І потім їдеш далі, і потім знову ж таки на бойові. Друже, величезне тобі дякую за все, що ти робиш. Це дуже круто. Я тобі бажаю успіху і тобі, твоєму підрозділу, звичайно, успіху твоїх музичних всіх починаннях і гурту «День сонця», щоб зібрали свої стадіони ще обов'язково. Буду дуже радий туди і за велику честь потрапити на такий твій великий концерт. Дякую дуже за розмову. Це був Сергій Василюк, воїн 130-го батальйону ТРО і фронтмен гурту «День сонця». До зустрічі. До зустрічі.